Далі в нашому ефірі митрополит Епіфаній, предстоятель Православної Церкви України. Владико, вітаю. Христос воскрес, вітаю всіх. Ви істинно воскрес, Владико. Третій місяць війни – це відчувається, відчувається втома, відчувається напруження, і дуже багато людей потребує якоїсь підтримки, тому що всім складно. Які би слова підтримки ви могли нашим глядачам зараз сказати, для того, щоб вони, можливо, далі передали це своїм близьким? Ну, кожна людська трагедія особиста і неповторна. Хоча досвід пережиття її можна узагальнити і спробувати дати декілька порад. Перше – це зберігати віру в Бога, у безсмертя душі, майбутнє загальне воскресіння мертвих і вічне життя. Бо знаючи, що Бог є, ми маємо віру в перемогу добра, у справедливу винагороду для добрих і покарання для злих. І у світлі віри навіть смерть стає тимчасовим явищем, яке додається завдяки воскресінню Христовому. Тому смерть наших близьких, особливо наших героїв-захисників, хоча і розлучає нас, але не назавжди, бо вона буде переможена через наше воскресіння. І навіть зараз смерть є лише тілесна, а душі невинно постраждалих і загиблих продовжують життя, за своє страждання вони мають винагороду. І наш священний обов'язок любові переспочили ми є, звичайно, молитва. Завдяки молитві ми спілкуємося з Богом і допомагаємо духовно як собі, так і всім, за кого ми молимося. Тому ми молимося і за померлих, і за живих, молимося за себе і за інших. І ми знаємо, що сила молитви є велика. Тож особливо в обставинах трагічних потрібно молитися, бо ця молитва і нашу душу заспокоює, головний біль, підтримує нас на життєвому шляху, і тим, про кого ми молимося, буде їм на користь і на допомогу. І ще одна порада, пов'язана з попередньою, потрібно спілкуватися. Бо молитва – це є спілкування з Богом, але потрібно також спілкуватися із людьми. Не можна замикатися в собі, щоб біль не випалював душевні сили, а ділитися своїми переживаннями, отримувати поради і підтримку від ближніх. Бо недаремно ж народна мудрість навіть каже, що розділені білі гори полегшуються, а розділена радість примножується. Тому потрібно спілкуватися, потрібно молитися і надихатися із цього. Ви сказали про пам'ять і душі. Якраз завтра буквально буде поминальна неділя. Багато людей планують іти на цвинтар, згадувати і поминати своїх предків. Але ми знаємо від влади про те, що багато цвинтарів на територіях, які були окуповані росіянами, зараз заміновані. Ми вже з вами якось поверталися до цієї теми, але я хотів би від вас почути теж пораду тим людям, які не зможуть через ці міни піти на цвинтар традиційно. Як їм замінити оцю традицію цього року? Ці дні світлої седмиці і наступної седмиці після Антипасхи, після Фоминої неділі, є поминальними днями, коли ми ділимося цією пасхальною радістю із тими, які відійшли у вічність, але ми їх любимо і через молитву проявляємо до них свою любов. Але у зв'язку з тим, що на тих територіях, які були тимчасово окуповані, є небезпека, тому в цей час не потрібно себе наражати на цю небезпеку. А в цей час можна помолитися в храмі, принести панахиду, дати записку. Тобто не обов'язково відвідувати в цей час, небезпечний час для людського життя, цвинтарі. Тому церква закликає бути обачними, бути пильними в цей час і приносити свою молитву як приватно, так і відвідуючи храми, приносячи відповідні приношення, тобто панахиду, чи звертаючись до священника із проханням про молитву. Тобто, вшановуючи померлих, треба пам'ятати також і про себе, щоб ми залишалися живими.
Так, обов'язково. Дякую дуже, владико. Митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, був з нами в ефірі телевізійного марафону, організованого каналом ICTV, СТБ та іншими великими телегрупами. Продовжимо ефір.